проект повністю розроблений, оскільки для того, щоб отримати містобудівні умови і обмеження, необхідно подати містобудівний розрахунок, основною частиною якого є власне проект забудови. І по проекту будинок має примикати до сусіднього, так? Так, по проекту будинок має примикати до сусіднього, оскільки сусідня ділянка будинку, який розміщений, також перебувала в оренді Львівагропромбуду. Він був забудовником цього будинку. І по проектантських рішеннях, починаючи з, що я не помилюсь, зараз я вам скажу, з 2002 року проект майже не змінився. Тобто, якщо в 2002-2004 році ми розробляли такий самий проект з примиканням трьох секцій до цього будинку, так само і залишається аналогічно. Оскільки будівництво цього будинку було заплановано попередньо, але у зв'язку з складною економічною ситуацією, яка була у цей час у нас в Україні, наша організація не змогла реалізувати його повністю. Саме на сьогодні є потенційні інвестори, є можливості і основне є бажання це робити.